Уже лопнуло терпение, когда мы тут каждый день выгуливаем животных своим, с детьми выходим. И когда просто мы однажды пришли и смотрим, а там собака. Она уже воняет, она уже засохла, ну, похожа на летучую мышь. Фотографии мы в Фейсбуке опять-таки выставляли. Вот. Так, тут были огромные горы бутылок, мусора, пакетов, с-под пива. Везде повсюду бычки валяются. Ну просто терпение лопнуло уже. До цього 50 учасників акції прибрали сквер на Херсонському шосе. Мішки із зібраним в сквері сміттям вони виклали на сходах адміністрації району. Вон стоїть охранник, не виходить. Куди йому виходить? Ми його не продаємо. В ближайшее время, я думаю, Сенкевич, наш мэр Александр Федорович, должен назначить главой администрации. И в принципе, кто бы там ни был, у нас будет к нему один вопрос. Способен ли он содержать Ингульский район в надлежащем виде, чтобы горожанам было комфортно в нем жить? На официальной сторінці администрации Ингульского района написано. Біля адміністрації Інгульського району вчинено хуліганські дії. Представники громадської організації «Автоєвросила» в Миколаєві заявили, що зібрали сміття на зеленій зоні, що розташована між вулицями скульптора Ізмалкова та генерала Свиридова. Потім відвантажили його під будівлю адміністрації. Останній факт може вважатися порушенням законодавства України. Коментувати подію виконуючий обов'язки голови адміністрації Інгульського району Ігор Волков відмовився, посилаючись на свою позицію, що зазначена на сторінці у Фейсбук. Якщо Ігор Волков буде готовий висловити свою позицію, ми надамо таку можливість. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.